Державний прикордонний комітет Білорусі заявив про смерть мігранта. Начебто його знайшли в критичному стані на кордоні з Литвою. Намагалися надати першу медичну допомогу, однак врятувати життя шукача притулку не вдалося. Ситуація на межі між двома країнами продовжує залишатися напруженою. Режим Лукашенка сприяє нелегалам, без перешкод пропускаючи їх до межі з ЄС. Литовці почали завертати біженців назад. Напередодні вони вислали в країну проживання першого – це громадянин Камеруну. Ще 180 нових мігрантів вдалося затримати. Разом із шукачами притулку до Литви намагаються потрапити і росіяни, заявили в МЗС Литви. Скільки було таких спроб, не уточнили. Литовські прикордонники продовжують зводити огорожу на кордоні з Білоруссю. Україна допомагає. Зеленський на запит литовців підписав указ про надання гуманітарної допомоги Литві у вигляді поставки колючого дроту.